Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один обов'язково. Без вірних друзів, без підтримки слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто й пережити, коли життя нещадно буде бити, достати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість міг пізнати, робити кроки віри, щоб старався, смиренно в руки гончара віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, ти неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання душу аж додолу, не бійся у житті своїм тривог. І будеш гірко плакати в журбі, та в цих сльозах очищення і воля, в них каяття і зцілення від болю, ці сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, при інших ти слабким ранимим станеш, та з ясністю на річ одну поглянеш, хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш. Не буде в кого запитать поради, тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має Бог, збагнеш те, як буває важко жити. Його любов знов може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Ти лишишся роздавлений, сумний, і успіхів блискучих не побачиш, порою від безсилля ти заплачеш, підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з теплотою, а швидше осуд виліться рікою, застряне в горлі розпачу клубок. Шлях хресний є, у кожного він свій. І свій Пилат, свій Юда, і ніч безсона, хай Бог пошле на зустріч Симеона, який поможе хрест понести твій. Якщо не так, то Господа плече під хрест той безумовно легко ляже, спаси ти рани серця перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Ти витримаєш. Все переживеш. Якщо Христу постійно довіряєш, за ним майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса. Ти страх свій оберни в мету летіти. Смирення посади в душі, як квіти. Твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу і благодать Творця хай діє в серці, і тоді незримно всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою іди до перемог, хоч вітер злий і сніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою маємо.